Добрий день! Чи знаєте ви, що 8 з 10 дітей, допоки не стали дорослими, хоча б раз страждали від хронічного кашлю? Чи свідомі ви того, що більшість захворювань, що є причиною хронічного кашлю, можуть бути діагностовані за допомогою збору анамнезу та об'єктивного обстеження? Якщо вас цікавить дана тематика, я пропоную зануритись у секрети вивчення хронічного кашлю в дитячому віці. Ми розглянемо клінічні особливості дітей, що хворіють на синусит, бронхіальну астму, кашлюк, гастроезофагеальний рефлюкс та хронічні бронхолегеневі захворювання. Мене звати Олександр Мазулов, і я запрошую вас на школу, що присвячена хронічному кашлю у дітей. До зустрічі!